Збив поліціянта і намагався втекти, але не вдалося. Львів'яни напередодні стали свідками погоні за кур'єром. Відео переслідування і затримання швидко облетіло мережу. Втім, водій мопеда далеко не втік. На вулиці Лесі Українки той впав, після чого 18-річного юнака затримали. Згодом стало відомо, що він не зупинився на вимогу мотопатруля і під час втечі на вулиці Дорошенка збив поліціянта на велосипеді. Патрульного шпиталізували, а на порушника склали протокол за двома статтями. Кур'єру загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років.